завжди, Боже мій. Мир і спокій, мир і спокій, в тіні крил твоїх святи. Мир і спокій, мир і спокій, в тіні крил твоїх святи. Саме чудове, що є в нас сьогодні в житті, завдяки тому, що Бог, Він живий сьогодні серед нас, серед людей. Ось, і зараз заспіваємо ще одну пісню для прославлення нашого Бога. Мой Бог, Ти создав этот чудний мир. Скажемо йому цією піснею, як свідоцтво для всіх людей, то що справді це все творило Боже. Все, що нас оточує, це створив сам Бог, сам Отець. Він творець є всієї Вселенної, всієї землі. Мой Бог, Ти создав этот чудний мир. Учитель и Отец Бог.
Хочу почати із сумної статистики. На жаль, це правда. В нашому місті, ви вже знаєте її, за 2 роки, якщо 10 пар одружилися, через 2 роки 8 із них йдуть туди ж, для того, щоб розлучитися. І це сумно. Але в свій час, багато років тому, наша сім'я, особисто моя сім'я, вона пережила це. Коли приблизно мені було 11-12 років, ми з сестрою прийшли додому зі школи, і мама нам сказала: ти знаєш, Руслан, ти знаєш, Люда, ми з батьком вашим хочемо розлучитись. Це для мене був шок. Я так сильно переживав, ми з Людою почали плакати. Я хочу сказати про те, що для дітей усвідомити те, що батька немає, дуже важко. Мені навіть зараз важко говорити про це, хоча багато років пройшло. Я собі думав, як це я буду без батька? Мої друзі в школі, в дворі, вони будуть мати батьків, а я батька не буду мати. До кого ж я прийду? З ким я буду радитись? Що я буду робити? В свій час батько сказав мені такі слова: ти знаєш, Руслан, коли ти підростеш, ти зрозумієш все. Я підріс, але я не зрозумів. Тому що ось цього зрозуміти просто неможливо. Як це так? Немає батька. Я хотів би сьогодні говорити на тему «Бог – Отець всіх віруючих». І як важливо мати саме ось цього батька. Ви знаєте, ми люди, ми живемо в цьому світі, і ми маємо добрі слова, ми говоримо теплі слова, ми говоримо і погані слова. Найтепліше слово, яке ми можемо говорити, це «мій» або «моє». Знаєте, один чоловік сказав такі слова: «Багата людина – не та людина, яка щось має. Багата людина – це та людина, яка має когось». Яка має когось. Бог Отець звучить дуже добре. Але коли ми в серці говоримо «Бог мій Отець», це найкраще. Слово Боже, воно описує Отця, Бога, як Отця, як люблячого, дружелюбного, співчутливого, доступного та бажаного для кожного із нас. Бог Отець. Бог Отець. Він бажаний для кожного із нас. Хочу вам сказати, що відкриття, як Бог Отець, нам відкрило лише в Новому Завіті. Для ізраїльського народу в Старому Завіті був Бог Отцем як для народа. В новому ж завіті Біблія відкриває нам Отця як Отця особисто кожного із нас. Я знаю, що таке жити без батька. Друзі, Бог є нашим Отцем. Хтось в свій час сказав: якщо Бог – це Бог, тоді не існує невирішених проблем. І якщо Бог – це мій Отець, тоді у мене не може бути безвихідних ситуацій. Отож, Біблія відкриває, а особливо Новий Завіт, відкриває про те, що Бог є нашим Отцем, особистим Отцем. Отцем, який любить, який сприймає, який не говорить: ти знаєш, сьогодні я розлучаюся, і більше в тебе не буде Отця. Господь не такий. Я сьогодні хотів би поговорити про Бога як Отця. Я хотів би сьогодні висвітлити певні моменти, які, я переконаний, дадуть нам запал, дадуть нам надію. Отож, Біблія говорить, перше, Бог як Отець має для нас чудові наміри. Отож, Бог як Отець, а не просто Бог, має для нас чудові наміри. Єремія сказав такі слова. Він цитує Бога: «Бо я знаю ті наміри, які думаю про вас, говорить Господь. Наміри спокою, а не на зло, щоб дати вам будучність та надію». Ще раз прочитаю. «Бо я знаю ті наміри, які думаю про вас, говорить Господь. Наміри спокою,
а не на зло, щоб дати вам будучність та надію. Хочу вам сказати, що Бог, Він обіцяє нам, людям, дати спокій і дати певні наміри на наше майбутнє. Ви знаєте, якщо порівнювати батька і сина, то батько завжди буде турбуватися про майбутність сина. Бог дарував мені двох синів. І я вже починаю думати, де б то краще, щоб він навчався в школі навіть. А пізніше, щоб отримав хорошу освіту. Отримавши хорошу освіту, мав хорошу роботу. Я хочу сказати, любі батьки, що дуже часто ми дуже прискіпливо дивимося на обранців нашого сина або нашої доньки. Знаєте чому? Тому що ж ми ж розуміємо, якщо добра або добрий попаде, добре буде. Якщо недобрий попаде, син або донька будуть мучитися все життя. Можливо, ми прожили саме ось цей негатив. І тому ми починаємо думати, як би то зробити, щоб для нашої дитини було все добре. Хочу вам сказати, Бог такий, навіть кращий. Він каже, я маю для вас певні наміри. І хочу, каже, вас переконати, що це намір на спокій, не на зло, не на те, щоб ви в суєті крутились, якщо будете слухати мене. Намір на добро, щоб дати вам щось. Хочу вам сказати, що Господь, Він турбується про наше майбутнє. І навіть тоді, коли ми живемо на землі. 6000 років тому людство в лиці Адама і Єви відступило від Бога, послухало лукавого противника і померло перед лицем Господнім. І Бог це знає. Бог переживає за це. І Він каже, майбутнє ваше, я хочу, щоб ваше майбутнє було зі мною. І Ісус в свій час сказав своїм учням, я не залишу вас сиротами. Сиротами. Я піду, приготую місце для вас, прийду і заберу вас до себе. Друзі, Бог готує нам чудове майбутнє. Бог, як отець, готує нам майбутнє з великої букви, а не майбутнє і пустота, і невідоме щось. Як приємно. Хочу вам сказати, що Бог і в фізичному нашому ось тут житті піклується про нас. Ісус в Нагорній проповіді сказав такі слова, що якщо ми будемо шукати Його царства, Він буде піклуватися про нас. По крайній мірі, ми будемо що їсти, і по крайній мірі, ми будемо мати в що одягнутись. Бог піклується. Як важливо не знати, друзі, це. Як важливо це, знаючи, прийняти в серце. Бог Отець, який піклується про майбутнє моє. Бог Отець, який піклується про моє майбутнє. Далі. Бог, як Отець, піклується про мій матеріальний достаток. Хочу вам сказати, що Богу не байдуже, як ми живемо. І Богу не байдуже, де ми живемо. Богу не байдуже, що ми їмо. Богу не байдуже. І Біблія чітко відкриває нам саме ось ці істини про Бога Отця. Про Бога як Отця, нашого Отця. Біблія багато говорить про те. І тим паче Давид сказав, я не бачив праведника, який ходив по світу з протягнутою рукою. Тому що Бог піклується. Також Біблія говорить про те, що Бог своїх дітей береже як зіницю ока. Як зіницю свого ока. Він береже. Бог хоче, щоб ми були разом з ним. В свій час одна молода сім'я, вона прийшла в супермаркет для того, щоб купити іграшку своїй маленькій дочці. Підійшов чоловік, менеджер і питає, що вам потрібно? Йому говорять, нам потрібна така іграшка, щоб вона, коли нас не було вдома, вона робила так, щоб дитинці було добре, дитинці було приємно, дитинка розважалася, дитинка відчувала себе добре. Знаєте, що продавець сказав? Вибачте, але ми батьків не продаємо. Вибачте, ми батьків не продаємо. Друзі, Бог не такий. Він завжди біля нас. Він завжди турбується про нас. Він батько наш. Як важливо це розуміти. Як важливо це прийняти.
хочу ще сказати. Бог як отець, слухайте уважно, Бог як отець виховує своїх дітей. Бог як отець своїх дітей виховує. Я свого Павла виховую. Часом через рімінець, часом через куток. Знаєте всі, да? Стояли також. Тому що батьки знову ж таки нас виховували. Хочу сказати, що Бог, Він карає нас. Написано так. Коли терпимо кару, то робить Бог вам, як синам. Хіба є такий син, що батько його не карає? Говорить послання до євреїв. Невже є такий син, що батько його не карає? Друзі, Бог нас карає. Я хочу вам сказати, що Бог нас карає спочатку через сумління наше, якщо ми неправильно чинимо щось. Якщо не доходить до нас людей, Він через певну обставину починає говорити до нас. Якщо ми і ось тут не почуємо Бога, Він допускає в нашому житті тяжкі обставини, хвороби, можливо, можливо, якісь негаразди. Для того, щоб показати, почекай, синок, ти не в тому напрямку йдеш, ти почав слухатись не того. Знаєте, коли я час від часу, якщо мій Павло мене не слухає, його ось таким чином виховую, він ображається на мене. Коли вас батьки карали, ви ображались? Ображались. Тоді Павлі каже, тато, ти мене не любиш. Я кажу, синок, запам'ятай, тато тебе карає, тому що він тебе любить. Або питаю, синок, ти знаєш, чому тато тебе покарав? Павлік опустив голову і каже, знаю. Чого? Тому що ти мене любиш. Як важливо, друзі, знати, як важливо прийняти, що Бог нас виховує як своїх дітей, тому що хоче, щоб ми добре жили. Я його не караю, тому що я його не люблю, я його караю, тому що я його люблю. Ви знаєте, я в своєму житті усвідомлюю дуже глибоко, що я вкладу в свого сина, так він далі і жити буде. Любі батьки, від того, як ми вкладаємо в своїх дітей, так вони будуть подалі і жити. Вкладемо добре, буде розуміти добре, відповідно життя буде. Не вкладемо нічого. Зауважте, вкладе хтось інший, вкладе лукавий, вкладе вулиця, і так вкладе, друзі, що будемо чухати, де не свербить, вибачте за слово, і будемо картати себе, а де я був раніше, а чому раніше це не робив, а чому раніше це не робив. Господь не такий. Бог Отець, Він завжди виховує, Він завжди карає, Він завжди... Коли нам тяжко, з нами завжди. Далі. Бог як отець хоче, знаєте що? Він хоче, щоб його діти жили в мирі. Щоб його діти жили в мирі. Один чоловік сказав такі слова. Щасливий той отець, чиї діти живуть в мирі. І хочу вам сказати, що це істина. Що це істина. Ми являємось дітьми Божими. Пізніше трошки про це більш буду говорити, але Бог хоче, друзі. Він просто вимагає нас, від нас, щоб ми як церква, жили в мирі. В мирі. Дуже часто в сім'ї є сварки. І хочу правду сказати, дуже часто в сім'ї сварки виникають на голому місці. Отак, з пустого. Десь там сказав букву. І вже все. І виросло, почав з мухи, а закінчив слоном. І буває в нашому житті таке. А Бог хоче, щоб не було. Бог хоче, щоб в мирі жили. Для того, щоб жити в мирі, друзі, для того, щоб жити в мирі, треба сприймати один одного таких, як ми є. Для того, щоб жити в мирі, потрібно людині, яка поряд зі мною, давати шанс на помилку. Тому що і ми помиляємося. А як неприємно, коли ти помилився, а цю помилку тобі згадують все твоє життя. І де ж ти можеш простити, коли тобі згадують? І кожного дня ти такий. А пам'ятаєш, ти такий. Друзі, коли ми згадуємо помилки ближнього нашого, знаєте, що ми саме цим хочемо сказати?
слухай, ти ніхто, а я. Ти ніхто, а я, от, я краще за тебе. І в сім'ях так і є. А Бог хоче, Бог Отець хоче, щоб його діти жили в мирі. Слово Боже, воно говорить про те, як жити в мирі. Як правильно жити в мирі. Як правильно виходити із конфлікту. Знаєте, що таке конфлікт? Конфлікт – це те, коли я щось від когось чекаю і не отримую те, що я чекаю. Друзі, давайте не будемо чекати щось від когось. Навпаки. Давайте будемо концентрувати увагу на своїх обов'язках, що я повинен робити. А не казати «А ти?» «А ти?» Бог хоче, Бог Отець хоче, щоб його діти жили в мирі. Написано в 1 Коринфяні, бо Бог не є Бог безладу, але Бог миру написано. Далі написано так, і Ісус сказав, в нову заповідь я вам даю, любіть один одного. Любіть в сім'ї один одного. Я знаю, що не завжди получається. Я знаю, що важко часто переступити через своє я, через свій егоїзм. Але переступи, легше буде. Тому що коли не переступаєш, гірше. І кожен із нас уже по тисячу раз переконався в цьому, що гірше, коли не переступаєш. Отож, Бог як Отець, Він хоче, щоб Його діти жили в мирі. Також, Бог як Отець хоче розвивати з нами особливі, тісні стосунки. Особливі, тісні стосунки. Ви знаєте, Він нас створив. Він вклав в нас всього себе. Біблія каже, образ дав навіть свій. Біблія каже, що ми були створені на образ і подобу Божу. Біблія каже, що ми, людство, являємось вінцем Божого творіння. Вінець – це найвище, найкраще. Бог в нас вклав себе, вклав час свій. Всі свої здібності Він вклав в нас. І тому Він хоче бути близько біля нас. Коли ми з вами вкладаємо свій час, свої гроші, можливо, свої сили в певну річ, то ми її цінуємо. А коли ми не вкладаємо, ми її не цінуємо. Знаєте, коли жінка помиє або поприбирає в квартирі, і коли чоловік з грязними чоботями, вибачте за слово, зайде, жінці аж по серцю щось. Та ти що? Я приклала труд свій, а ти так зневажив, або ти так зневажаєш. Друзі, Бог, Він вклав в нас себе. І Він хоче бути разом з нами. Він хоче мати з нами дуже тісні стосунки. І хочу вам сказати, саме ці стосунки тісні, вони дуже приємні і для нас. Дуже приємні для нас. Розповім історію. Десь тиждень назад мій маленький хлопчик Андрійко, він другий син, 4 місяці, він захворів. Він захворів. Температура 39. По тілу пішла висипка. Язичок став розовенький. Я прочитав, дружина також прочитала в книзі по хворобах скарлатина. 7 днів мала триматись температура 39. Ми позвонили до лікаря, лікар сказав, іди купи антибіотики. Я кажу до дружини, дружина, давай ми станемо на коліна, давай ми Господу віддамо ось цю проблему нашу. Ми стали. Ми Господу віддали проблему. Ми сказали, Господи, ти знаєш, що хлопчик наш захворів. Ти знаєш, що йому важко. І нам, батькам, важко дивитися на дитинку, яка хвора. Господи, будь ласка, допоможи. Ми шукаємо милості Твоєї ось тут. Допоможи, будь ласка. Встали з молитви, серце моє наповнилося миром. Я пішов в аптеку в 11 годин вечора. Купив певні ліки, іду назад, слухаю псалми. І тут, а хочу вам сказати, такий мир в серце приходить. Так радісно мені стало. Я прийшов додому радісний. Дружина каже, ти що, навіть не переживаєш? Кажу, взагалі не переживаю. Не то, що переживаю, мені радісно на серці. Мені на серці радісно. Кажу, Люда, Бог дасть відповідь. І відповідь буде дуже класна. Все буде добре. Зранку викликали лікаря. Приходить дитячий педіатр продивився, каже, я не можу вам поставити скарлатину. По-перше, температури нема. По-друге, висипки нема. По-третє, язичок нормальний. Все добре.
Люда каже, ну я ж не буду її переконувати, що в житті може траплятись і чудо. І я сказав, слава Господу, мій отець, він турбується про мене. Він турбується в свій час, в його час. І коли в мене проблеми, він дасть відповідь, але в свій час, в його час. Що мені як дитині потрібно? Мені потрібно прийти до мого батька і сказати, батько, я прошу в тебе допомоги, тому що сам я не можу контролювати ось цю ситуацію. І він був зі мною, друзі. І він дав радість, він дав мир в серце, коли дитині 39, температура мається на вас. Отож, він хоче мати з нами тісні стосунки. Він хоче, щоб ми до нього приходили просто так, просто так. І він буде відповідати. І в свій час ми будемо говорити, слава Богу, як добре, Господи, як добре, що ти в мене є. Як добре, що ти мій батько. Як добре, що ти мій, друзі, мій батько, ваш батько, люблячий, який турбується, карає тому, що любить. Як добре. Хочу також говорити про одну істину і про правду, яка, можливо, буде колоти очі, але так каже Біблія. Хочу вам сказати, що Бог являється творцем всіх, але отцем він не являється всіх. Але отцем він всім не являється. Хочу сказати про те, що Бог як отець буде тільки тому, хто стане членом його сім'ї. В свій час Ісус фарисеям сказав, ваш батько диявол, і бажання батька свого ви хочете виконувати. Я можу зараз сказати, почекай, Ісус, що ти говориш? Фарисей – це людина, яка знає Біблію. Фарисей – це людина, яка навчає Біблії. Фарисей – це та людина, яка намагається жити по закону. Як це Ісус? Ти кажеш, що він є сином диявола. Біблія відкриває правду. Є сини Божі, а є сини іншого. Бог являється творцем для кожного, але він не являється отцем для кожного. Тільки тому він буде отцем, хто в його сім'ю прийшов. Хто повернувся як блудний син в його сім'ю. Якщо мені Бог не отець, тоді що? І Біблія, дивіться, що говорить. Тоді являюся дитям гніву. Його гніву. Тоді я посудина, готова на погибель, каже апостол Павло в посланні до римлян. Тоді я дитина диявола, каже Біблія. І правду каже, друзі. Хочемо вірити ми в це, чи не хочемо. Хочемо сприймати це, чи не хочемо. Воно так є. Бог так сказав. Якщо я не дитя Бога, якщо отець не являється моїм отцем, якщо Бог не являється моїм отцем, що робити? Що робити, коли я не прийняв його як особистого Господа та Спасителя? Що робити, коли я живу не так, як я хочу? Зауважте, я живу так, як хоче диявол. Так, як диявол хоче. Тому що, можливо, дитина його, що робити? Апостол Павло дає відповідь. Друге послання до Коринтян, 6 розділ, 17 по 18 вірші. Він цитує Бога. «Вийдіть тому із поміж них, мається на увазі світських, тих, які бунтують проти Бога, людей, та й відлучіться, каже Господь, і не торкайтеся нічого нечистого, і я прийму вас, і я буду вам за отця, а ви за синів і дочок моїх». Говорить Господь Вседержитель. Що робити, щоб стати дитиною Його? Що робити, щоб Він став моїм отцем, який піклується, який любить? Біблія каже, вийди з того стану, в якому ти перебуваєш. Кожен із нас перебуває, народився в стані мертвому перед лицем Господнім. Біблія каже, що в гріхах зачала наша мама нас. Що немає праведного жодного. Що ми мертві від народження, духовно мертві. Бог каже, вийди із цього стану. Прийми мене як особистого Спасителя. І я стану твоїм отцем.
Я дам майбутнє тобі. Тому що в такому стані, в стані мертвечини, в тебе нема майбутнього. З Богом мається на увазі. Майбутнє є. Але там, в вічному покаранні. Отож, можливо, в залі присутні люди, які хочуть, щоб Бог, Творець, став Отцем. Біблія каже, прийми Його як особистого Спасителя. Стань дитиною Його, прийми Його як Господа. Усвідом, що мертвий ти, можливо, вина тебе давить. Можливо, тобі набридло жити так, як ти живеш, тому що Отця поряд не було. Отець пропонує себе просто так. Бог каже, відійдіть, відділіться. І я прийму вас як дітей. І буду отцем, який піклується завжди. Отож, любі друзі, якщо ваше серце б'ється в ваших грудях, і ви розумієте, в якому положенні ви, як важливо прийняти правильне рішення. Як важливо мати біля себе Отця, який турбується. Отця, який любить. Отця, до якого можна прийти. В свій час мені не було до кого прийти. Батько жив десь далеко. І свої питання я вирішував сам. І так почав вирішувати свої питання, що я не знаю, куди б я довирішувався, якби не Господь постукався в серце моє. Можливо, це ваша історія. Можливо, ви виховувались без батька, без батька, без матері, без опіки. Друзі, давайте не будемо виховуватись без Отця Небесного, який пропонує життя, який хоче, щоб жили ми. Коли Бог стане нашим Отцем, ми будемо мати надію, ми будемо мати впевненість в житті, ми будемо мати ціль, куди ми йдемо, і ми будемо мати небеса. Саме основне. Небеса – це місце присутності Бога. А не навпаки. Бог обіцяє. І кожен із нас в цьому залі хай зробить певне рішення. Хто має Бога як Отця, хай насолоджується Отцем своїм, спілкуванням з Ним, хай живе з Ним. Хто не має Отця, друзі, як важливо мати Отця. Як важливо мати Отця. Кожен із нас хай прийме рішення. І пам'ятайте, що наше рішення, воно вплине на наше майбутнє. Сьогодні моє рішення, воно вплине на моє майбутнє. Хай кожен із нас це пам'ятає. Хай кожного із нас Бог благословить. Амінь. Давайте ми піднімемось і будемо молитися. Тобі вклоняємось, Господи наш. Ми славимо Тебе. Ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти зробив нас дітьми своїми. Дякуємо Тобі, Господи, за це. Дякуємо за те, що піклуєшся про нас. Дякуємо за те, що про майбутнє наше піклуєшся. Про теперішнє наше піклуєшся. Дякуємо за те, що караєш тому, що любиш. Дякуємо, Господи, за те, що хочеш, щоб ми жили в мирі. Дякуємо за те, Господи, що хочеш, щоб ми мали тісні стосунки з Тобою. Дякуємо Тобі, Господи. Дякуємо, що Ти наш Отець. Хочу просити, Господи, можливо, хтось хоче зробити Тебе своїм Отцем. Хай тверде рішення в серці прийме бути з Тобою. Господи, стань Отцем. Хай, Господи, буде повіки благословене ім'я Твоє, ім'я Отця, Сина, Духа Святого. Амінь. Зараз ми будемо молитися за прохання. Хто ще не написав, ви можете, маєте час зараз ще дописати, щоб молилися ми за тих людей, які ще не з Богом, або ж за якісь проблеми, або переживання, чи трудності. І ми будемо мати молитовне ось таке служіння, але перед тим, як молитися, я хотів би попросити сестричку Жанна, будь ласка, яка розповість, як Бог, який являється нашим Отцем, відповідає на наші молитви, друзі. Будь ласка. Да, будь ласка.
Ровно месяц назад, это где-то 1 апреля, вы молились за мою операцию. Дело в том, что у меня лопнула внутри труба, гной пошел в брюшную полость, начался перитонит, и операция была, ну, просто необходима, иначе бы я умерла. Но проблема в том, что до этого у меня был инсульт очень сильный, и в голове у меня киста, ну, такая где-то как гусиное яйцо. И по медицинским показаниям операции мне делать нельзя. Просто наркоз, ну, я выдержать не должна по состоянию сосудов, по состоянию сердца. И вот в таком положении я попала в больницу. Собрались все врачи, анестезиолог сказал, что он самоубийца, и если бы у него была хоть единственная возможность, он меня куда-нибудь бы отправил, потому что, ну, это явный смертник. Он сказал, что мы даем 5%, что ты вообще из наркоза выйдешь. Ну, такая перспектива веселая, правда? То есть не делать операцию нельзя, потому что умрешь. А делать операцию тоже вроде бы как бы нельзя, потому что тоже умрешь. Вот я читать люблю, и в детективных всяких там шпионских романах есть такое понятие «момент истины». Это когда шпион там врет, его поймают, а тут уже наконец его сильно прижимают, и он начинает говорить правду. Так я хочу сказать, что в жизни христианина тоже наступает такой момент истины. Потому что, когда в нашей жизни все хорошо, мы четко знаем, что говорить, мы четко знаем, как нужно поступать, и нам кажется, что, ну, вот мы твердо стоим в вере. А когда наступают испытания, очень часто получается, что человек начинает качаться. И вот когда ты действительно, как мы сегодня пели, стоишь на пороге небесной отчизны, вот в прямом смысле, не теоретически, а в прямом смысле, вот тут-то человек, как бы христианин, наружу и показывает то, во что он на самом деле верит. Ну, люди некоторые начинают там уповать на врачей, многие рыдают, ну, в больнице столько рыданий я слышала по поводу гораздо меньших операций, вот. Но для мое счастье, это то, что я была не одна, и я была с Богом. И я знала, что Бог, к Нему даже, извини, Руслан, идти не надо. Он вот тут стоит с каждым рядом из нас. Нам надо просто повернуть свое лицо к Нему. Он с нами хочет общаться, Он нам хочет помогать, Он нам хочет говорить. А часто мы Ему не даем этой возможности. Меня готовили к операции, было где-то, наверное, 5:30, поставили капельницу. И, ну, там все спали, я лежала и молилась. Даже, знаете, это не такая молитва была, как вот обычно молишься. Это был просто разговор действительно со своим отцом. И я сказала: «Господь, я человек, и я действительно не знаю, что меня ждет. Но Ты уже знаешь все. Для Тебя эта операция, она уже в прошлом. И поэтому я прошу, Ты мне скажи, вот так ясно скажи, к чему мне приготовиться. Если Ты решил, что, ну, теперь мое время прийти к Тебе, то просто я должна знать об этом, чтобы земные какие-то дела решить, ну, там, нотариуса вызвать, завещание написать, вот. А если, я говорю вполне серьезно, может быть, вы сейчас смеетесь, но это, знаете, это когда ты в такой ситуации, это вопрос, который тебя действительно волнует, к чему тебе готовиться. А если ты решил, что мне еще предстоит жить и служить тебе, просто дай мне этот мир и покой, чтобы у меня не было никакой тревоги. И поскольку у меня тут капельница стояла, была одна рука, и лежало Слово Божье. Я говорю: «Господь, Ты знаешь, я никогда на Библии не гадаю, но сейчас вот мне бы хотелось открыть и прочитать вот Твои слова, то, что Ты мне сейчас говоришь». Я открыла одной рукой Писание и прочитала 137-й Псалом. Там очень здорово написано. Сейчас, секундочку.
В день, когда я воззвал, ты услышал меня, вселил в душу мою бодрость. Прославят тебя, Господи, все цари земные, когда услышат слова уст твоих, и воспоют пути Господни, ибо велика слава Господня. Высок Господь, и смиренного видит, и гордого узнает издали. Если я пойду посреди напастей, ты оживишь меня, прострешь на ярость врагов моих руку твою, и спасет меня десница твоя. Господь совершит за меня. Милость твоя, Господи, вовек, дело рук твоих не оставляй. И я поняла, что операция пройдет успешно. Ну, утром меня сделали укол, завели в операционную, и все вокруг удивлялись, почему я такая спокойная. То есть, ну, ни паники, там, ни руки-ноги не дрожали. Вот. Меня положили на этот стол, я помолилась вслух. Вот. И интересно, вот этот операционный стол, он напоминает крест с собой, руки привязывают в стороны. Последняя мысль была моя перед тем, как мне дали наркоз. Я из Исаии, 53 глава, вы помните? «Но он взял на себя наши немощи и понес наши болезни, и ранами его мы исцелились». Это была последняя мысль, которую я помню. После этого я отключилась и проснулась уже на следующие сутки. То, что операция прошла вообще без малейшего осложнения, было шоком для всех врачей. Они прибегали ко мне все и говорили: «Ну, над тобой таки кто-то есть». А я им говорила: «Точно есть, я даже вам расскажу, кто». Вот. И знаете, в нашей жизни Господь допускает испытания, но поверьте, что Он никогда не бросает нас с этими испытаниями один на один. Он всегда рядом. И не бойтесь Его спрашивать, и не бойтесь к Нему обращаться. Он настолько, Он реальнее, чем мы с вами. И общайтесь с Ним как с реальностью, как с реальной личностью, единственной личностью во Вселенной, которая никогда не предаст, никогда не оставит, никогда не бросит, и которая любит вас сильнее всех, как никто не может полюбить, до того, что Он вместо нас умер. Слава Ему! Аминь. Народ Божий завжди каже «Амінь» на таке. Амінь. Ще є подяка за спасіння. Написали таку записку: «Спасибо Господу Богу и Церкви благодать за молитвы, которые шли прямо к Богу, и за спасение души и тела моего бывшего наркозависимого сына Игоря. Мама, дякую Господу». Справді, Бог відповідає, і, знаєте, взагалі молитви і те, що ми робимо в неділю ось в церкві, ті записки, в яких пишеться про потреби, знаєте, це не якийсь обряд, це не те, що ми виконуємо кожну неділю. Написали записку, роздали кожному ось, і відношення наше до цих потреб, воно має бути справді щирим, так як ніби до свого рідного, до того, що болить нам, тому що справді може завтра статися щось в нашому житті, завтра торкнутися Бог, може кожного серця, і щось станеться, можливо, з нашими близькими або ж самими нами. І тому ми будемо звертатися до Господа, і будемо звертатися, і просити, і благати, і просити інших людей, щоб благали за нас. Пройдемо трошки повторення того, що ми вже вивчили, тому що повторення – це що? Кажуть, повторення – мать учення. І тому ми з вами пройдемо цей повтор для того, щоб ми могли знову і знову згадати все те, що є дуже корисне, що необхідне для життя і побожності. І так, для того, щоб моє життя було у Христі і воно було плодоносне, мені необхідно читати Біблію. І Біблію не просто читати, а мати 5 речей щодо Біблії. Її необхідно слухати, її необхідно що? Читати, досліджувати, вивчати на пам'ять і роздумувати, і роздумувати. І ми казали разом з вами, коли Біблію ми маємо держати таким чином, і коли немає нижнього пальця великого, Біблія що зробить?
випаде. І тому, будь ласка, починайте слухати якомога більше, читати, вивчати на пам'ять, досліджувати. Вивчайте писання, окремі вірші на пам'ять, це дуже добре. І досліджуйте, роздумуйте про Біблію, про Слово Боже. І тоді наше життя, воно буде мати плоди в нашому житті. Наступний момент, який я хотів би повторити, це те, що для того, щоб ми знали, мали силу говорити, для того, щоб ми мали силу проповідувати і жити переможним життям, нам необхідно теж 5 речей. Що це за речі? Перше, це Боже керівництво. Потім в нас має бути життя, не традиція, не обряд, а життя. Життя, яке дійсності пахне, яке надихає. Тому що ми з вами говорили, що від мертвої людини, що? Єдина тільки користь, це вона воняє, да? І тому всі її обходять. Третє, це життя в Дусі. Тобто Дух Святий є центром нашого життя. Не обряди, не традиції, Дух Святий. Наступне, це Святе Писання, ліва рука. І наступне, життя в віри. Віра, ми казали, це підстава сподіваного. А цією підставою що є? Що є підставою? Так, ви не зі мною чи що? Цією підставою є 30 тисяч що? Божих обітниць. Цією підставою є 30 тисяч Божих обітниць. І тоді у мене буде сила. Наступне ми говорили, для того, щоб моє життя було не просто плодоносне, а воно було переможне. Щоб я постійно йшов уверх. Моє життя йшло до пізнання Господа, я преображався. Мені треба правильно реагувати на труднощі. Труднощі – це сходинки нагору або камінь, що? Спотикання. Це те, що дає ріст. І довіру Господу, те, що було і розказувала сестра, довіру Господу і життя, що Бог поможе і благословить, і використає на добре, або, а чому це в мене, а чого це в мені, і скільки можна, і я вже втомився. І тоді наше життя йде на дно, воно не має перемоги. Наступне, що ми говорили, для того, щоб наше життя, воно було постійно вверх і переможне, необхідно 5 речей. П'ять речей. Ісус має бути центром, що? Мого життя. Наступне. Моє життя має бути в молитві, не традиційній, не обрядовій, а живій молитві. Я маю мати постійне спілкування з Богом через Слово Боже. Я маю мати постійне спілкування з віруючими людьми. І я маю свідкувати про Ісуса Христа як свого особистого Спасителя. Далі ми говорили, для того, щоб моє життя, воно мало успіх, я маю свідкувати, а свідкуючи, я маю пам'ятати, що крім законів фізики, математики, природи є Божі, що духовні закони. І Бог дав ці духовні закони, які ми маємо передати людям. І тих 4 духовних закони, їх є 4. Перший духовний закон – це Божий план щодо людей. Він заключається в тому, що Бог дає людям життя і що? І мир. Тобто Бог любить людей. І ми маємо пояснити людині, наскільки сильно Бог любить мене і його. Наступне, наша проблема, це те, що ми пішли проти Бога. І коли ми пішли проти Бога, ми розділились з живим Богом. Сталося розділення в нашому житті. Наступне, хрест. Це примирення людства з Богом. Це єдиний шлях на небо, який сказав Ісус Христос. Я – дорога і правда, що? І життя. І ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене. Єдиний шлях на небо – це не релігія, це не моральне правильне життя, це не якась конфесія, це не ще щось будь-що інше. Це хрест Ісуса Христа. Це те, що Він був розп'ятий за нас, і Він дав нам життя. І наступне. Цього мало, щоб знати просто, що Христос умер. Цього мало, щоб святкувати Різдво і Пасху. Необхідно прийняти Христа в своє серце. Дати Йому зайняти головне місце, трон нашого серця. І тоді наше життя, воно міняється. Ми народжуємося. Ми народжуємося. І тому ми переходимо в 4-й урок до народження. Але я хотів би задати запитання для розминки. Хто пам'ятає повну дату народження своєї тещі? Нема таких. Є один. Чудово.
Дякую. Я теж пам'ятаю дату народження своєї тещі. Я просто дружині перепитав сьогодні, чи правильно 44-й рік. Да, каже. Правильно. Пам'ятаю дату народження своєї тещі. Ви знаєте, що добре? Якби не народилась колись моя теща, мав би я таку чудову і прекрасну дружину? А? Ні. Мав би, ну не таку. Прекрасно і чудово. Тому що це саме лучше, що дав мені Бог. І тому це радість, що було народження. До чого я веду? Кожен із нас. Я думаю, якщо я зараз вас спитаю, чи знаєте ви день свого народження, то навіть мій Веня підніме руку і скаже, що знає. Тому що, тато, коли вже мій день народження? Вже подарки треба. І так ми знаємо дату свого дня народження. Знаємо чи ні? Кроме дати нашого земного народження, в нас має бути дата нашого духовного що? Народження. Друзі, кроме дати нашого земного народження, в нас має бути дата духовного народження. Підніміть руку, хто знає дату свого духовного народження. Дякую, дуже багато, чудово, я радий за вас. Ви знаєте дату духовного народження. І так з датою, з духовним народженням приходить нове життя, новий кисень, нове дихання в людину. Стається щось особливе. Людина народжується згори. Ви знаєте, але дуже багато людей навколо нас, які що? Духовно не народились. Або якщо ті, які навіть народились, це вже все, що мало стати в житті? Як ви думаєте, чи достатньо просто народитись? Ні. Народження – це старт. Ви знаєте, з народженням починаються всі проблеми. Я розумію, коли жінка, вона в положенні, то її десь тошнить, десь щось неудобно, але ще великих проблем на всю сім'ю таких немає. Але от коли вже стається народження, от тоді вже всі, вибачте, стають на уші, я кажу, да? Тобто все навколо починає кипіти, все починає жити. І особливо я згадую народження свого сина. Чому? Тому що коли його з роддому привезли додому, їсти нема що, я нічого не купив, бо не знав, що треба. І він кричить, заходиться. І поки я збігав в аптеку, поки назад, поки приготували їсти, поки що, я думав, що весь дім, розумієте, буде шокований тим, що дитя народилось і воно є. Тому сьогодні разом з вами ми пройдемо четвертий урок. І він називається так. Це піклування про ново що? Навернених. Піклування. Або він називається робота з новонаверненим і турбота про них. Як працювати? Що робити? Як діяти? І те, що людина приходить в церкву, це тільки старт. Те, що вона народжується згори, це початок. Все інше дає життя. Я хотів би, щоб ви запам'ятали деякі речі. Недостатня любов, яка була дана дитині в перший рік, приведе до великих катаклізмів в її житті. Недостатньо любові, яку ви дасте земній дитині в перший рік народження, це великі проблеми на життя. Великі проблеми на життя цієї дитини. І так в духовному житті, коли ми не дамо дитині в перший рік правильного всього того, що треба їй дати, це дитя, це буде велика проблема для церкви. Це велика проблема її буде жити духовним життям. Це велика проблема буде мати життя в перемозі. Мати життя в перемозі. І тому так дуже важливо, щоб дитя, воно було правильно харчувало, воно мало правильні всі речі, ті, які необхідно дитині. І ми разом з вами сьогодні пройдемо аналіз або підготовку на земній дитині, що треба дитині земній, порівнюю з тим, що треба духовній дитині, яка народжується згори. Статистика дуже сумна. 80% всіх вбивств і всяких проблем негативних, які робляться в світі, це роблять діти, які не мали батьків. 80% проблем, яких є в світі, створюють діти, які не мали батьків. В них не було вложено цього батьківства, відповідальності, цієї особливої речі. І ці проблеми роблять ці люди.
80% проблем в церкві створюють ті члени церкви, які не мають духовних батьків. Чуєте? 80% проблем в церкві створюють ці члени церкви, які не мають духовних батьків. І тому я хотів би сьогодні разом переконатись сам ще раз і вас переконати в тому, що це дуже важливо, надто важливо для того, щоб кожен член церкви, він мав духовного наставника, і він, якщо він вже член церкви, він був комусь духовним наставником. Він мав того, хто буде за нього упікати, хто буде все робити те, про що ми будемо сьогодні говорити, і він сам це робив для інших людей. Це так важливо і необхідно. Чому? Ми з вами пройдемо в цьому уроці. І так, робота знову навернемо, та турбота про них. Що ви бачите? А? Що? Будь ласка, голосніше. Що ви бачите? Руки? Ще що? Землю? Ще що? Росток бачите? Що саме головне на цьому малюнку? А? Я думаю, що в центрі цього малюнка є маленький росток, да? Коли саме небезпечна, от коли, який саме небезпечний час для ростка? Коли він сам що? Тільки вийшов з землі, правда? І коли в нього кажуть два листочка, це самий небезпечний час для ростка. Коли в нього тільки всього-навсього два листочка. Ви знаєте, тоді по-особливому треба за ними догляд. І от коли цього догляду не буде по-особливому за тим ростком, він не принесе далі ніякого плода, ні користі, якщо там не буде в нього вложено все те, що має бути вложено. І тому там має бути щось особливе. І так Івана 1:40-42. Будь ласка, Івана 1:40-42. А один із тих двох, що чули від Івана, та йшли вслід за ним, був Андрій, брат Симона, Петра. Він знайшов перш Симона, брата свого, та й говорить до нього. Знайшли ми кого? Месію, що визначає Христос. І привів він його до Ісуса, на нього ж споглянувши, промовив Ісус. Ти, Симон, син Йонин, будеш званий ти Кіфа, що визначає скеля. Давайте ми знайдемо в цьому тексті пару ключових слів. Як ви думаєте, які головні слова в цьому тексті? Яке саме головне слово в цьому тексті? Андрій. Чи ні? Ну, з кого все розпочалось? Не було б Андрія, далі той текст мав би смисл? І так, хто такий Андрій? Це апостол Андрій. Це перший, хто пішов за Ісусом, що? Він був перший. І він не просто пішов і каже, ох, як класно, я сам, нема більше нікого. Христос весь для мене. Вся його увага, все його життя, все мені. Як класно. Чи ні? Не так зробив Андрій. Він зразу же пішов і знайшов кого? Петра. Хто був Петро? Симон. Рідний брат кого? Андрія. І про кого він йому розказав? Про Месію. І що Месія сказав зразу же його брату? Ти, Симон, син Йонин, будеш званий ти Кефа, що визначає скеля. І Іван на все життя обідався на Христа і Петра. Я ж перший прийшов, чого ж він мені цього не сказав? Ви знаєте, чому ми не приводимо людей до Бога і не піклуємося до них? Тому що ми, українці, і більшість з нас душить жаба. Що ці люди можуть стати лучше, чим ми. Краще в Господі, краще для Бога, лучше в житті, краще для життя. І тому ми, можливо, і не робимо того, що зробив Андрій. Він був просто єврей, а кожен єврей турбується про єврея. Він хоче, щоб він був хороший і лучший. Він привів його до Ісуса Христа, і той був особливий для нього. І так, друзі, ми маємо з вами приєднатись до Андріївського руху. І в нас має бути список людей, за яких ми будемо молитись поіменно.
Будь ласка, я хотів би, щоб ви підняли руку тих, в кого є 5 людей, за яких ви молитесь. Чудово, я дуже радий. В кого нема, покайтесь і напишіть цей список сьогодні. Мінімум з 5 людей, які треба записати в цей список. Якщо ви не знаєте, де їх взяти, от, будь ласка. Перше, де можна взяти цих людей? Подивитись куди? Навкруги. Ви знаєте, хто живе у вас на площадці або ваших сусідів? Імена їхні, чим вони займаються, що вони роблять, яке їхнє життя, що до чого, хто живе у вашому стояку, у вашому під'їзді, хто живе у вашому домі, наскільки ми знайомі. Це подивитись навкруги, подивитись на своїх співробітників, своїх учнів, студентів, з якими ви вчитеся, на своїх друзів, глянути, подивитись навкруги. Ви знаєте, подивитись навкруги – це згадати тих людей, з якими ви колись вчилися давно, якщо ви вже давно виросли і закінчили школу приблизно 20-30 років тому. Згадати цих людей. Подивитися, витягніть альбоми, якщо вони у вас є, і перегляньте їхні імена і фамілії, якщо ви забули, і можливо десь у вас є адреса, телефони. Напишіть письма якісь. Згадайте, подивіться навкруги, скільки людей, які йдуть в ад. Наступне, що треба зробити, це подивитись куди? Вгору. Подивитись вгору. Я думаю, що ви бачили, яке небо сьогодні. Може, сьогодні хмуро. А вчора? А після вчора? 3 останніх дні було надзвичайно гарне небо. Настільки мальовниче і гарне, вам просто не передати словами, як це небо надихало розуміти, що Бог живий і істинний. Подивитись в небо. Чомусь наше життя, як Єремія пише, заземлилось. Ми свої очі направили в землю. І уявіть собі. Я буду когось бачити? Отако. А? Кроме своїх туфлів і свого бажання, я нічого не буду бачити. І я нікого не буду бачити. Моє життя заземлене. І я взагалі не буду бачити того, що твориться навколо. І ви знаєте, що робить чорний колір? Знаєте, що робить чорний колір? Пригнічує. І медики вам докажуть, що чорний колір впливає негативно на очі, він пригнічує. Він усугубляє обстановку. Білий колір, він наоборот розслабляє очі, він не заставляє очі напружуватись, і тоді людина, вона спокійніша, їй не треба, він розслабляє людей. І тому в лікарні не все в чорному, а все в якому? В білому. Тому що і так там мрачна обстановка, а ще дати чорний колір, то вона буде взагалі мрачною. І тому, коли ми дивимося в небо, воно не чорне, а яке? Взагалі голубе. Настільки приємне, воно розслабляє, воно дає, воно надихає до нового життя, воно дає натхнення і рух вперед. І тому нам треба дивитись вгору, а не в землю, тому що Бог дуже добре все створив. Наступне, нам треба шукати можливості з тими людьми мати контакт. Хто вчора отримував смски від когось, такі хороші, не з церкви благодать, а взагалі від якогось друга, подружки, ще від когось. Хто отримав вчора смски? Хорошо, є пару, 5 чоловік. А хто написав смски вчора комусь? Тож ті самі люди. Ви поняли, так? Да? То для того, щоб я щось отримував, мені треба написати. І ці люди, які отримали, вони писали. А люди, які не отримали, вони не писали. І так, для того, щоб я щось шукав можливості, мені треба писати. Ви хочете, щоб у вашому поштовому ящику завжди були письма? Треба, щоб ви завжди їх відправляли комусь. І якщо я не буду писати людям письма, мені ніхто не буде писати. Якщо я не буду посилати смс-ок, мені не будуть посилати смс-ки. Якщо я не буду дзвонити, мені не будуть дзвонити. Мені не будуть дзвонити. І якщо вам трудно подзвонити, наприклад, мені, тому що я на діджусі остався, а ви всі на лайфі, то я вже маю лайф навіть. Підійдіть, я вам дам свій номер. Спеціально купив, щоб ви мали до мене можливість дзвонити. І так шукайте. Шукайте можливості. Знаєте, для чого я купив лайф? Тому що багато моїх друзів на цей номер перейшли.
І їм не вигідно мені дзвонити, бо дуже дорого. І я спеціально купив заради того, щоб люди мати можливість мати контакти. Хоча він мені не треба. Я не з тих, що люблю два телефони чи ще якісь речі. Шукайте можливості. Шукайте, як мати стосунки з тими людьми, щоб завлекти їх до Господа. Не в якусь секту, ні-ні, не в якусь конфесію, до Господа. Шукайте можливості, щоб ця людина не попала в ад. Наступне – це запрошуйте. Куди? До себе додому на чай. Да? Розкошельтесь трохи. В кафе запросіть два гуся. Чи два гуся, чи два гуся. І таким чином ви будете мати контакти з людьми, ви будете мати спілкування. Ви з людиною можете мати стосунки. Запрошуйте людину на зібрання, на групи по вивченню Біблії. У нас відкривається нова церква, про яку ми будемо говорити, там починаються нові групи. Запрошуйте людей на вивчення Біблії. Там вже є, каже Руслан, групи, вони вже працюють. Якщо ви хочете знати, де, підійдіть, він скаже адреса. Друзі, запрошуйте людей там, де говорять про Біблію, там, де говорять про Слово Боже, там, де вивчають, запрошуйте людей. І Біблія каже, що від сіяння Слова Божого, від того, що чим Слово Боже, що воно робить? Воно народжує людину згори. І тому це буде великий крок. І ще одно, доглядайте. Доглядайте за тим паростком, який ще такий маленький, який тільки-тільки, який от-от-от вийшов з землі або тільки має вийти. Доглядайте з різних сторін, опікайте, давайте йому все, що необхідне для життя. А що необхідне? Ми подивимося з вами цікаву картинку далі. І так, Матвія, 28 розділ, 18-й. І 20-й вірші, тобто тільки 19-й і 20-й. Я хотів би сьогодні ще одну річ зробити для кожного з нас. Переубедити вас, що довіряти Біблії – це краще, ніж довіряти забабонам. Чули мене? Я хотів би сьогодні переубедити вас і себе, що довіряти Біблії – це набагато краще, ніж довіряти різним забабонам. Останнє. На чому перевірив мене Бог? Хто з вас дарив живим людям 4, 8, 12, 10 квіток? Підніміть руку. Троє людей. Всі інші дарили що? 3, 5, 7, 9, чого? Щоб не умерла ця людина. Ми віруючи, ми не віримо за бабони зовсім. Так ми думаємо. Таких забабонів маса, в які ми віримо, але Біблії нам тяжко повірити. Давайте ми подивимося цей текст. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх куди? В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що хто нам заповів? Ісус, і далі. І ото я, що буду робити? З ким? З Любомиром? Чи з вами? Буде з вами? Чи тільки з Андрієм? Чи тільки з Русланом? З нами? Коли? Ви вірите в це? Отак чесно. Коли ви відчували, що Бог біля вас? Що він дійсності з вами. Що він є. Що він реальний. Він живий. От він тут біля мене. Він не десь далеко, десь не на небі. Його не треба кликати. Господи, зійди, як до Валала. Валал. Не треба цього. Він тут, біля мене. Він зі мною. Це реально? Наскільки це реально? Так хочеться, щоб ми повірили в це. Бог, він реальний. Він в мені і він зі мною. Всігда, завжди, в кожний момент. Який би не був, самий тяжкий, самий легкий, самий прекрасний, самий трудний. Бог зі мною. Він є. Він тут. Наступне, що я хотів би вам сказати.
щоб ніколи у вас не було теорії, що не можна ділитись з людиною Біблією, тому що можна святиню кинути кому? Сам. Не буває такого, щоб ви заговорили про Христа не тим, з ким що не потрібно. Ну, може, він не передбачений. І таких людей сьогодні 95% в моєму житті, які не передбачені. Тому що я мовчу. Мені треба якось оправдатись. Виявляється, що проблема в цих людях. Я ж не знав раніше, вони просто не передбачені. І тому я мовчу. Бог не дає мені сили говорити. Вас теж так? Чи ні? Це неправда. Вибачте, це брехня. Не наша задача рахувати передбачений, непередбачений, вибраний, невибраний. Дасть йому щось чи не дасть. Бог ніколи це не давав мені право. Бог сказав, завжди сійте в будь-який момент. Якщо є можливість, сійте Слово Боже. І це Слово принесе якісь результати. Які? Це вже залежить багато від Бога і від того, наскільки ми будемо правильно сіяти і що буде в нашому житті. Що нам треба робити для того, дійсно, щоб наше життя, воно мало успіх, наша праця з новонавернені, воно мала великі плоди. Нам треба подивитись в Біблію і глянути на такого великого першопроходимця, такого великого мужа Божого апостола Павла. В нього була особлива стратегія праці з новонавернені. В чому суть стратегії апостола Павла? В чому вона заключалась? Що він робив? І так, стратегія про новонавернених. Що робив Павло? Перше, апостол Павло віддавав за них що? Себе. Тепер уважно послухайте запитання. Що я готовий віддати заради того, щоб людина, яка є в списку в мене, не попала в ад? Що я готовий віддати заради того, щоб людина, яка є в моєму списку, яка живе навколо мене, мій сусід, мій родич, мій знайомий, він не попав в ад. На словах ми готові все. І ми можемо сказати фразу «все», але це неправда. Ми навіть не готові в своєму графіку знайти одну годину в тиждень, щоб провести з тою людиною так, як хоче ця людина. Чуєте? Ми навіть не готові часом знайти одну годину в своєму списку, в своєму графіку в тижні, щоб провести цю годину так, як хоче ця людина. Я не маю на увазі займатися непонятно чим, але хоча б нормальними речами. Наприклад, якщо вас попросять поїхати годину порибачити з кимось десь на озері, я не думаю, що це зло перед Богом. Чи зло? Якщо вас попросять поїхати пограти в футбол, поїдьте пограйте годину в футбол з цією людиною. Що готові я сьогодні заплатити заради цього? Павло віддавав себе. Пам'ятаєте місто, в яке він заходив, де його побили каміннями? Він вийшов з цього місця, пройшов дуже невеликий час, і він знов йде в це місто. І всі йому кажуть, Павло, ти куди? Тебе ж зовсім недавно побили там каміннями. А Павло що робить? Йде туди. Якщо ваша сусідка на вас голосно щось вам сказала, ви вже її рік нічого не будете розказувати про Бога. Ну і гинь собі. Раз ти така умна. Да? Ви знаєте, приїхав автобус на зупинку. І дуже багато людей було на зупинці. Ну і одна сестра зайшла в автобус, а ззаді зайшов один чоловік. Ну і, верніше, зайшов чоловік, а ззаді зайшла сестра. І вона так його трошки підіпхнула, щоб самі залізти, бо вона не встигала на зібрання. І він так розвертається. «Куди ти преш, женщина?» «Туди, куди і ви на зібрання». Розуміли, да? Ми готові платити. Ми готові платити всім, чим можна заплатити. Наскільки? Чи дійсно це правда? Що я готовий заплатити? Павло готовий віддати життя. Чи готовий я виставити кафе? Чи готовий я поїхати 100 кілометрів, потратити гроші на дорогу, щоб відвідати людину, з якою я не бачився 20 років?
Чи готовий я купити комусь якогось подарка і прийти в гості з подарунком? Просто так воно не вернеться вам, ніхто вам не віддасть взамін нічого. Чи готовий? Наскільки я готовий сьогодні платити? І так Павло готовий був віддати себе. Наступне, апостол Павло молився про цих людей. Молився і молився багато. Давайте проаналізуємо свої молитви. І ви знаєте, на 90% це прохання. І при тому прохання про себе. Мені, для мене, мені, все время мені, оп'ять мені і тільки мені. Я думаю, скільки можна мені? Чи не забагато? І потім мені тяжко жити, бо все ж мені. Пам'ятаєте мультик, да? Коли дівчинка мала 5 пелюсточків, і вона вирвала, їй дуже захотілося мати іграшки. Вона каже, хочу, щоб всі іграшки, які на землі, були у мене. І всі іграшки почали її засипати, засипати. Був токсик іграшок? Ніякий. Треба було ще один пелюсток пожертвувати, щоб зупинились ці іграшки. Так само в нашому житті. Мені, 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 ось скільки можна, все час мені, знову мені. Друзі, моліться за інших. Поставте їх пріоритети. Напишіть їх в списку. Помоліться так, як ви молитесь за себе. Помоліться про інших так, як ви молитесь за себе. Хоча б один тиждень. Ви побачите, наскільки ми переймемося їхніми потребами. Наступне, що робив апостол Павло, він посилав до них кого? Інших людей. Я не знаю, коли ви останній раз запрошували когось додому, щоб поговорили з вашими невіруючими родичами. Або до своїх сусідів. Да, може ви самий лучший евангеліст, вас саме краще виходить, але деколи треба людина з боку, щоб хтось прийшов. І він розказав про Ісуса Христа. Він поспілкувався в вашій сім'ї. Посилайте когось, пошліть туди людину. Іншу людину, другу людину, хай прийде, хай познайомиться, поговорить. І це може бути щось особливе, що дасть великі результати, дасть великий успіх. Я завжди згадую те, наскільки я мамі розказував багато речей. А потім приїхав один чоловік, вона каже, але він класно розказує про Біблію. І я думаю, мамо, у мене вже 5 різних там курсів, я вже все стільки розказав, і вже як я розказую, вже не знаю, хто може лучше розказати. А він так, ну, кострубато там сказав пару слів, але він розказує про Біблію. Да, збоку завжди лучше розказує, чим ми самі. І тому запросіть когось, пошліть когось, договоріться, що до вас прийдуть гості, чи як ви на це відреагуєте. Пошліть когось, це робив Павло. Наступне, що робив апостол Павло, він писав, що? Листи. Знову я хотів би вернутися до тих смс-ок, до тих писем, які ми пишемо. Пишіть письма. Сьогодні так дешево. 10 копійок всього-навсього на джусі. Що таке 10 копійок? Скажіть мені. Вони мають цінність сьогодні? 10 копійок? Ну, подумайте, 10 копійок, вони мають цінність? Скільки коштує пачка сирників? Я вже не знаю навіть. А? О. Пачку сирників ви втратите. Але скільки ви придбаєте? Друзі, пишіть письма. Я хотів би, щоб ви там, де ви записуєте, записали. 5 смс-ок сьогодні між зібраннями відправіть невіруючим людям. Невіруючим, а невіруючим людям. Чуєте? 5 смс-ок відправити невіруючим людям. Записали? Дякую. Запишіть, запишіть, так. 5 смс-ок відправити невіруючим людям сьогодні, що Бог їх любить. Закон номер 1. Бог їх що? Любить. Що Бог їх дуже сильно любить. Вже хтось мені прислав. Дякую. Апостол Павло що робив? Відвідував їх що? Особисто. Апостол Павло відвідував їх особисто. Чи так добре? Це так благословено відвідувати цих людей знов і знов, через певний час прийти до них в гості, відвідати їх, побудь з ними, і це буде благословено. Бог буде благословляти як вас, так і цих людей. І так стратегія апостола Павла. Він віддавав себе, він молився, він посилав до них інших людей, він писав їм письма і він відвідував їх сам. Будь ласка. Так хочеться, щоб це стало нашою стратегією. І так, турбота про новонаверених християн. Друзі, це велике. Прочитайте це вдумливо. Подальша робота з новонаверними – це процес турботи про нових християн.
яких триває до тих пір, поки вони що? Не знайдуть духовну сім'ю в місцевій церкві, знайдуть своє місце служіння, зростуть до духовної зрілості в Ісусі Христі та братимуть активну участь в збудуванні що? Коли не треба людині наставник? А? Гляньте в цей текст. Коли? Коли бере активну участь в збудуванні, що? Тут є такі? Нема. Значить, всім нам треба що? Духовні наставники. Всім людям треба сьогодні батьки. Дітям треба сьогодні по-особливому батьки. Діти без батьків – це дуже тяжко. І розказував те, що є. І якщо немає, ми сироти, друзі. А якщо ми сироти, це ми, вибачте, ми в якійсь мірі духовні інваліди. У нас немає тої повноти, що мала бути в нашому життю. В нас не вложено все те, що в нас би мали вложити. Наше життя, воно не має повного балансу, такого, як воно б мало мати. Нам треба. Я знаю, коли браття вибирають машини, особливо, коли вони мають хороші гроші, вибирають її в салоні. Знаєте, яку їм хочеться машину? З усіма наворотами. Все, що можна, щоб було в цій машині. Це повна машина, повний ажур. Їм не хочеться одні колеса і кузов. Ну і ще руль, щоб можна було керувати. Тормозити же можна ногами. Так ми живемо. Таке наше життя. Воно виглядає, як колеса і кузові рулі, тормозами, ногами в своєму життю. Наша машина, вона не має ажуру, повноти. І тому турбота, вона має бути. Наше життя, воно має мати наставників, і воно має наставляти когось іншого. І так, як, що треба дитині, яка народилась? Дитині, яка народилась, їй треба що? Їжа. Коли дитя хоче їсти, що воно робить? Кричить. Ви його б'єте по попі? А чого ні? А знаєте, що ми робимо дітям, які прийшли в церкву і хочуть їсти, і вони кричуть? Ти що, не знаєш свого місця в церкві? Мовчи, будь ласка. Виростеш, тоді будеш щось казати. А воно кричить, тому що хоче їсти. Дайте мені поїсти. І так дітям треба їжа. Хто має дати дитині їжу? Батьки, правильно? Може саме дитя поїсти нормально? Наскільки саме дитя може поїсти? Хоч дуже часто наше життя виглядає так. В тебе є Біблія, в тебе є курси 16 бії, в тебе ще щось є. Давай, вперед, насищайся, тобі треба їсти, ти маєш це робити. Має бути батько, який має дати дитині їжу. Тепер я хотів би задати вам ще одне запитання. Кого з вас сам на сам навчили, як правильно читати Біблію? Кого з вас навчили, як молитись, приходити в присутність Бога, мати оці живі стосунки? Ви знаєте, коли Веня був маленький, я його вчив, як їсти. І як дитя, воно завжди хоче ложку брати не в праву руку, а яку? В ліву. І чомусь воно не в рот пхає цю ложку, а за пазуху. Так само і ми, коли приходимо в церкву, у нас точно таке саме життя. Всі йдуть в праву ногу, нам хочеться в ліву. А чого я маю йти, як всі в праву? Всі роблять оте, а я хочу оте. Всі отак кажуться, а я хочу отак. Всі виглядають нормально там в галстуку і піджаку. А я як штиляга, як мій тато каже, да? Тобто все в мене звисає, там все на кучу. Тобто чому? Мені хочеться бути як не всі, як дитя. Воно ще не накормлено, не на правильно накормлено їжею. В нього нема нормального наставничества, життя. Дитя, яке наставлено, воно їсть правою рукою, воно пхає в рот, воно бере по чуть-чуть, воно їсть акуратно, в нього є все, як має бути, його навчили. Воно має повноту життя. І так їжа. Дивіться, що каже Петро. Немов новонароджені немовлята, жадайте щирого духовного молока, щоб ним вирости вам, куди? На спасіння. Ви знаєте, що хочеться новонародженому християнину? Об'явлення. Об'явлення, давай йому книгу об'явлення, він все хоче знати. Він хоче демонів виганяти, він хоче літературу про якісь духів. Йому це так хочеться цій дитині. Фільмів ужасів. Дитині треба молоко. Саме елементарне, простеньке молочко. Ні в якому разі ви своїй дитині, яка народилась, не даєте м'яса.
племінів? Ні. Хоч це ситніше, це довше буде держати. Ви даєте їм молочко. В чому наша проблема? Ми спортили свої жолудки, коли ми прийшли в церкву. Ми їли не те, що треба було їсти, і таким чином ми сьогодні інваліди, як я майже. Нічого не можу нормально їсти, бо неправильно харчувався, коли вчився. Одна жарена картопля і вареники, які гріли цілий тиждень. Да. Що могло бути з моїм організмом? Так само і діти, якщо вони неправильно харчуються, якщо в них тільки жарена картошка і підігріті вареники, які вже навіть трошки мохом обмили, то нічого, обмили, пожарили, все нормально. Таке було. От така їжа, що буде з цією дитиною, що буде з нею? Павло каже, молочко. Друге, що треба дитині? Захист. Дитині треба захист. За дитиною треба дивитись два ока, особливо, якщо воно тільки почало ходити. І знов таки, коли дитя почало ходити і впало, ви його шльоп по попі. Чого ти? Невже ти не вмієш ходити? Дитині треба помогти. Їй треба за ручку водити з нею. Потім їй треба остерігати все. Дивіться, що пише Петро. Будьте тверезі, пильнуйте. Ваш супротивник, диявол, хоче ходить, як хто? Ричучи, як лев, шукає пожерти кого. Знаєте, кого саме легше поразити? Маленьку дитину. Вона беззахисна. Її саме легко поразити. Знаєте, на кого диявол направляє всі свої зусилля найбільше? На тих, хто тільки покаялись, на тих, хто тільки прийшов до Бога. На них диявол направляє особливі зусилля. Він хоче їх поразити. З усіх сторін задушити цих людей. Да, це ціль диявола. І тому ми, як духовні батьки, ми маємо бути насторожі цього, щоб нічого не сталося. Ви знаєте, коли в нас на тілі саме більше шарами появляється? В дитинстві. В дитинстві саме більше на тілі появляється шарами. Тому що ми тоді саме такі, як кажуть, ми всюди можемо залізти, всюди піти. Я пам'ятаю, як ми були на морі з нашою доцею, я веду її за руку, і тут їй треба швидко вибігти. Вона виривається з моєї руки, починає бігти, і тут відкриваються двері. Ще один такий самий швидкий відкриває двері, і вона лобом прямо в кант. Ну і тепер має м'ячину. Розумієте, да? Чого? Вирвалась. Тато десь не захистив, не вдержав її в руці, а їй захотілося. Я думаю, зараз вона вже не бігала так, хоча вона тільки трошки доросла. І ви вже зараз не бігаєте, хіба деколи. А так, диявол, він ходить як рикаючий лев, він хоче когось пожерти. Цим дітям треба захист, особлива охорона. Наступний момент, що треба, це що? Навчання. Навчання. При тому навчання треба яке? Правильне. Навчання. Дивіться, що каже апостол Павло. Отже, як ви прийняли були Христа Ісуса, так в ньому і ходіть, бувши викорінені і збудовані на ньому та зміцнені у вірі, як вас навчено, збагачуйтесь у ній з чим? З подякою. Ви знаєте, що я саме більше замітив сьогодні, тому що я багато часу проводжу у навчанні. Моє життя багато посвячено на навчання. Сьогодні духовним немовлятам, або навіть які ще не є духовні немовлята, дають таку їжу, таке навчання, яке для мене деколи тяжке. Вони саме до кінця не розуміють те, що вони вчать, але вчать. Це жах. Самий настоящий жах. Дітям треба давати навчання по порядочку. Ніхто інтегралів не дає в третьому класі. Знаєте, що таке інтеграли, так? Да? Ніхто теорії ймовірності з математики не дає в п'ятому класі. Хімії не вивчають в першому класі. Зараз, правда, додумались математику, то є англійську з першого класу, не знаю, на що там. Я з п'ятого вчив, все одно нічого не вивчив. Вони з першого теж, я думаю. Я не знаю, нащо. Навіщо оце? Людям треба дати таке навчання, яке дійсно дасть пошту, яке дійсно проявить життя. І тому навчання, воно має мати певне русло. Навчання має бути обов'язково. Але воно має бути правильне, в правильному руслі і для правильного життя. І так, дитині треба їжа, дитині треба захист і дитині треба навчання. Хто має це дати? Як ви думаєте, з кафедри це можна дати всім? А? Ні.
Тому що кожна дитина, яка? Індивідуум. І ви знаєте, якби мого сина кормили так само, як інших дітей, він би вмер, тому що він їв двійну дозу при народженні. І він би кричав, подумали, що хворий, почали б рентген робити, перевіряти. Виявляється, всього-навсього йому треба було дати більшу дозу їсти. Ми не можемо всіх кормити однаково, ми не можемо до всіх мати однаковий підхід. І тому кожній дитині треба індивідуальний, що? Батько. Кожній дитині треба індивідуальний батько. І тому кожен із нас, він має мати наставника, і кожен має бути наставником, щоб наставляти, і нам це давали. І тоді наше життя, воно буде інше і друге, і правильніше. І так, йдемо далі. Хоч могли ми потужними бути, як Христові апостоли, але ми серед вас були які? Тихі, немов годувальниця, та, яка доглядає дітей своїх. Самий головний козир в наставництві, самий головний правило в наставництві, це коли ми наставляємо, нам треба бути якими? Яке слово там виділене? Тихі. Тихі. Замітив одну річ. Ви знаєте, я ніколи ні на кого не кричу, крім своїх дітей. Не можу поняти, чого. Але зараз приходжу до того, що я бачу, те, що я на них кричу, воно навіть грам нічого не допомагає їм. І коли я починаю з ними говорити тихо, і говорити так, настирливо, це набагато більше допомагає, чим кричиш. Ми думаємо, що коли ми кричимо, ох, це така сила. Ні, це слабість. Кажуть, люди кричать тоді, коли вони безсилі. Дві ночі тому, чи три, ми з дружиною спали, і ви знаєте, на дворі так жінка в'яснювала відносини своїм чоловіком, що я думав, що атомна війна на дворі. Вона просто була безсила, щоб його десь вдарити, взяти за шиворот і облавку стукнути. Вона була безсила, і їй треба було якось виявити свою силу, і вона на горло брала. Люди кричать тоді, коли вони безсилі. Людина, яка має силу, вона ніколи не кричить. Знаєте, що я кричу за кафедрою? Коли ви перестаєте мене слухати, я починаю голосніше говорити. Ви замітили те чи ні? І чим ви ще менше, я ще більше говорю. Я думаю, що тим я привлечу увагу. Хоча... І так тихі. Тихі. Це корінь. Це життя. Це благодать, та, яка потрібна. І ще одно, що дуже важливо, коли ми наставляємо людей. Нам треба пам'ятати, де знаходиться людина по відношенню до кого? До Бога. Де знаходиться людина? Дивіться, де може знаходитись людина? Вона може що? Тільки знати, що є Бог. Вона може трошки більше знати про Євангелію. Що в Біблії є 4 аж Євангелії. Нашу не знаю, але є 4. Коли я здавав в інституті екзамен, верніше залік по релігієзнавству, і мені попалось 4 Євангелії. Ви знаєте, я глянув на викладача, кажу, а що там аж 4 Євангелії? Хоча я був святим, мене називали, кожну неділю ходив в церкву, 2 рази в рік сповідався, знав всі канони, всі обряди. Ну коли мені попало 4 Євангелії, кажу, що там аж 4 Євангелії? Каже, уяви собі, аж 4. Я залік 2 рази здавав з релігієзнавства. Самий релігійний чоловік на курсі. Знають, що є Євангелія. Сьогодні маса таких християн. Наступне. Людина знає, що? Суть Євангелія. О, про що йде мова навіть? Що вона говорить про Ісуса Христа. Це вже велике. Наступне, що людина, вона може розуміти, що? Вимоги Євангелії. Що Євангелія хоче. Наступне, що вона може? Вона може, що? Мати прихильність до Христа. О, Христос, це класно, це хорошо, це добре. Ну, поки не для мене. Наступне. Усі, що? Усвідомлювати особисту, що? Потребу в Христі. Да, мені треба Христос. Я нічого без нього не можу. А тепер давайте я задам запитання. Якщо людина на -8, можна їй зараз розказувати про те, що їй треба прийняти Христа? А? Ви можете пригнути через 4 сходинки? А ви вдома, коли ходите в себе на етажах, ви ходите через 2 сходинки, через 3 чи через 5? Ну через 5 скоріше буде. Але що? Знаєте, в чому проблема наших молитов і нашого життя?
в тому, що людина ще тільки, ми з нею познайомились, і ми вже зразу молимося: Господи, дай її покаяння. А що треба молитись про цю людину? Господи, дай їй знання про що? Про Євангелію. А потім? Дай, щоб вона зрозуміла, що? Суть Євангелії. А потім? Що вона зрозуміла вимоги Євангелії. А потім? А ми кажемо: Бог, 10 років молюсь, і ніхто не кається. Ну а як людина пригне з першої сходинку на 10-ту зразу? Та ніяк. Вона не може, вона надірветься, поб'є чоло. І так багато дітей роблять, пригають. Розумієте, і нічого не виходить, і життя не виходить. І що ж таке? Вроді би каявся, прийшов до Бога, і життя нема. А тому, що не було сходинок. Людині треба йти по сходинках. Да, є інші люди, які можуть по двох сходинках йти. Ну, це вже великі люди. Не як я, а як Андрій там, чи як хтось. Понимаєте, да? Тобто їм легко через дві сходинки прийти. Але це є люди. Що ще? Рішення діяти. Наступне, що? Покаяння та навернення. І далі йде шкала. Тобто людина народжується згори. Далі ми маємо моменти, що треба людини. Перевірка того, чи в дійсності в неї відбулося народження, яка вона є, вона має це побачити собі. І наступний процес – це початок духовного зросту. Тобто те, про що ми з вами сьогодні говоримо. І так ви зрозуміли, для того, щоб прийти до Бога, є певна шкала. І люди йдуть певними щаблями, і нам треба людей вести по тих сходинках крок за кроком. І людям давати той матеріал, який зараз їм дуже необхідний, щоб перейти на наступну сходинку. І тоді так буде проще йти, і люди досягнуть максимуму. А зараз ми з вами розберемо чуть-чуть, пройдемося по притчі про сіяча. Що сказано? Йшов сіяч, і що? І сіяв. І його слухали. Що далі? І як сіяв, упало одне зерно куди? Хто винуватий, що це зерно не зародило? А? Як ви думаєте? Хто? Погано посіяв. А можна було побачити, де посіяв? А? Можна чи ні? Можна. І взяти цю зернину і кинуть куди? В добру землю. Але коли ти сіяв наліво-направо і не спостерігав, тоді ти міг не побачити. І так одно пропало. Інше що? Друге ж упало на ґрунт кам'янистий, де не мало багато землі, і негайно зійшло, бо земля не глибока була, і як сонце зійшло, зів'яло. І коріння не мавши, теж що? Теж пропало. Наступне. А інше впало між терен, і вигнався терен, його поглушив, і плоду воно що? Не дало. Інше ж упало на добру землю, і дало плід, що посходив і ріс, і видало в 30, в 60 і в 100. А тепер би я знову вас хотів би закликати повірити в Біблію. 60 – це скільки? Я один. Скільки я людей саме менше маю привести до Бога, якщо я саме менше плоду в Христі приношу? Скільки? Математика. Я, Любомир, да? І якщо я добра земля, правильно? Добра чи ні? Ну, добра, повірте, добра, хай буде, добра. І от ця добра земля, сама-сама менше родить. Скільки ця земля має привести людей до Бога? Чуєте? Скільки? Повторіть. 30. Це Христос сказав? Чи ні? А? Ну, увіреніше. Це Христос сказав? Він лжець? А? Ні? Ви добра земля? Алілуя. Добра. Ви добра земля? Я вам кажу, ви добра земля, раз ви тут. Ви добра земля. Вам почати треба тільки родити. 30, 60, 100 – це реально сьогодні, тому що це сказав Христос. І ми це можемо. Треба почати стартувати. Не чекати, коли вам буде 60 чи 50 років. Не чекати, коли вам буде 80 років і будете все знати. Ні, вже стартувати. Стартувати, приводити людей до Бога. І ми можемо вродити в 30, в 60 і в 100. Це те, що сказав Бог для кожного доброї землі.
Інше, все воно що зробило? Пропало. Інше пропало, а це воно родить. І так ключі для подальшої ефективної турботи про нових християн. Що треба? Що чекає від мене Бог? Для того, щоб я почав родити і приносити 30, 60 і 100 крат. Що чекає від мене Бог? Здібностей чи готовності? А? Дякую, Таня. Ти так переконливо це сказала. Дуже радий. І так Бог чекає від мене не здібностей, а чого? Значить, всі, хто є в цьому залі, може це робити? А? Ті, хто які? Здібні чи готові? Чуєте, що треба? Не здібність якусь певну. Для цього треба бути готовим. І якщо я сьогодні не приношу плодів, якщо я сьогодні не народжую, це означає, що я який? Не готовий. Не того, що я не здібний, а того, що я не готовий. І так готовність. І почув я голос Господа, що говорив, кого я пошлю і хто піде для нас. А я відказав, ось я пошлити мене. Хто сказав це? Ісая. Ось я. Він сказав, я готовий. Наступний цікавий момент. Дії. Що я, Господи, маю робити? Хто це сказав? Кому належать ці слова? Павлу. Що я маю робити? Господи, що я маю робити? Я готовий. Бог не питає про здібності. Він питає, чи ти готовий, дорогий друже, чи ти готовий йти за Христом, чи ти готовий виховувати людей, чи ти готовий вложувати себе в інших, наскільки я і кожен із нас, ми готові. Наступна цікава річ, дуже цікава. Хто контролює наше життя? Христос чи плоть? Хто є босом мого життя? Хто є начальником мого життя? Я говорив вже з вами про те, що начальником нашого життя, як більшості, є наш роботодавець. І наше життя, як на задніх лапках, залежить від роботодавця. Я не говорю зараз про те, що ми не маємо слухати роботодавців. Ні-ні. Я не говорю, що ми не маємо коритись роботодавцю. Ні-ні. Але я проти, щоб нашим центром нашого життя був роботодавець. Нашим центром життя має бути Ісус Христос. І наше життя має залежати від Ісуса Христа. Роботодавець буде вас використовувати до тих пір, поки ви будете в змозі працювати, а далі він вишвирнить вас, як в цій касті, яка називається «Бременські музиканти». Знаєте, да, таку? Що сталося з тими непотрібними тваринами? Їх просто що? Вишвирнули. Це буде і з нами. І це буде больний процес нашого життя. Але якщо нашим життям буде керувати Ісус Христос, нам ніколи не буде больно. Він ніколи нас не вишвирне, в якому ми б не були віці. І нас за це чекає нагорода. Велика і сильна. Він завжди платить по спроможності, а не по тому, хто ми і які ми, в якому ми віці і скільки ми працюємо. Оце Христос. І для того, щоб я працював, треба, щоб моїм життям управляв Христос. І тоді я буду вложувати себе в інших людей. Бо для мене життя – то Христос, а смерть – що? Надбання. Це козирний вірш апостола Павла. Це його, як кажуть, головна ідея, головне життя. Це його просто все, чим він живе. Наступне. Усі бо шукають свого, а не Христового Ісусового. Чиєго я шукаю? Що я шукаю в своєму житті? Яка ціль кожного дня мені щось знайти? Де бути? Щоб я був в повній роботі зі своїм життям. Що треба для мого життя? Примножувати. Що примножувати? Цікава річ. По правді кажу вам, коли зерно пшеничне, як у землю впаде, не помре, то одне зостанеться. Як умре, то плід що? І так, саме головне, що треба в моєму житті, щоб я почав приносити плід. Мені треба вмерти для кого? Для себе. Вмерти для себе. І зерно, яке попадає в землю, воно починає приносити плід тільки тоді, коли воно що робить? Вмирає. Картоплина, яку б ми гарну картоплину не садили, вона має що зробити? Зігнити. І якщо ви осінню викопаєте цілу картоплину,
ви переконаєтесь, ах, понятно, чому нема інших молодих картоплин біля неї. Вона осталась цілою. Який толк? Ну, взять, почистить і їсти, вона смачна. Ви не будете таку картоплину їсти. Вона нікому вже не потрібна. Хоча вона осталась ціла, я сама лучша, тому що всі зігнили. Нам треба умерти для себе. Нам треба перейнятися життям інших, і тоді ми почнемо плодоносити. Ми почнемо приносити в 30, 60 і в 100. Ще одне, що нам треба примножувати, це вкладати в майбутнє. Не в сьогодні, вкладати в майбутнє, в те, що чекає, там на небесах. І визначив 12, щоб із ними перебувати, і щоб послати на проповідь їх. Один чоловік сказав цікаву річ. Чому в Україні сьогодні так мало багатих людей? Він каже, тому що, наприклад, нас ніхто не садить в сади. Ви бачили, що в Україні десь садили зараз сади або виноградники? А знаєте чого? Тому що 3 роки ти нічого не отримуєш. Ти уявляєте, українцю вложити великі гроші і 3 роки їх ще вложувати і нічого не мати. Це жахливі речі для українця. Йому сьогодні вже і все зразу. І тому ми сьогодні могли б їсти українські яблука цілий рік лучше, ніж польські. Але наша натура не дозволяє нам це робити. Хоч наші землі дозволяють мати великі урожаї і винограду, і яблук, і груш, і всього остального. У нас все є для цього. Хороші можливості. І так вкладайте в майбутнє. Не в сьогодні, не зараз, не отут, в майбутнє. Подивіться на перспективу. Вложуйте себе в цих людей. Дивіться. Ви знаєте, коли ми хочемо з кимось працювати, ми разом дивимося. О, холерик вже все робить, все вміє. О, це буде мій учень. Та вложіть себе в якогось навіть меланхоліка. Який ще нічого і ні, взагалі нічого. Ця людина може бути лучша, вона може бути кращим пастором, чим той холерик. Але в неї треба набагато більше вложити, з нею треба набагато більше працювати, і треба набагато більше переконувати, набагато більше. Але ця людина стійкіша, вона вірніша може бути, вона більш твердіша в певних переконаннях. І таким чином в майбутнє. Подивіться, спитайте Бога, в майбутнє, далі гляньте. Ще що ми маємо примножувати? А що чув ти від мене при багатьох свідках, ти передай вірним людям, що будуть що спроможні і навчити кого? Інших. Коли те, що я знаю, я передав комусь, що стало з моїми знаннями? Примножились. Ви знаєте, вони розійшлись, а коли ми тепер двоє розказали ще двом людям, і таким чином ці знання множаться, воно розійшлося. І воно має дуже великий ефект і великі благословення. І так розмножуйте ці знання, які ви маєте, передаючи їх іншим. І таким чином ці знання будуть множитись і вони будуть ширитись. Вкладайте в майбутнє те, що чекає, те, що хоче від нас Господь. І так результат. Якщо ви проявите старанність в роботі знову наверненими, то що буде? Що буде з церквою благодать? Вона буде що робити? Рости. Ви хотіли, щоб ваші діти остались карликами? А? Ви хотіли, щоб осталось все в такому ракурсі, в якому воно є в вашому життю? Я не думаю. Нам хочеться, щоб все росло. Для того, щоб церква благодать росла, єдиний і самий главний метод, самий главний козир цього – це вложувати себе в новонавернених. Це вкладати себе в цих людей. Вкладати кожен має. І це мають робити тільки пастора, тільки діякони. Це має робити кожен член. І чим більше людей нашої церкви будуть вкладати себе в новонавернених, тим сильніша буде наша церква. Тим сильніше вона буде рости, тим вона буде більша і духовніша. І від того всі будуть мати велике благословіння. І на закінчення, верніше те, що ми йдемо до кінця, цікаве порівняння. І так, це Галілейське море, а це Мертве море, да? Галілейське море і Мертве море. Вони рядом? А? На одній території? Да, це все ж одна територія, правильно? Я б сказав, це 2 члени однієї церкви.
Вони в одній церкві. Вони їдять одну ту саму їжу. В них навіть впадає одна і та сама вода. Чуєте? Але Галілейське море. Там дуже різноманітне життя. Там дуже багато живих організмів, надто багато. А мертве море не має в собі нічого, чуєте? Нічого живого. І знаєте чого? Тому що там завелика концентрація солі. Біблія каже, що християни – це що? Сіль. Але коли у вас і у мені буде завелика концентрація солі, знаєте, якими будемо християнами? Мертвими. Ця сіль не буде давати ніякої користі. І знаєте, чому там така велика концентрація солі? Тому що з мертвого моря нічого, що не витікає. В нього тільки впадає. І так, коли ви тільки вбираєте, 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 голова від знань пухне, пухне, пухне. І в кінцевому результаті ви такі умні, ви знаєте всю догматику, ви знаєте все, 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 що тільки можна. Де і що Любомир не так сказав навіть з кафедри, ви все знаєте. Ви любу мелоч ловите, яке слово неправильно вжив, якого пророка неправильно сказав. Все, а толку ніякого. Ви сіліка занадто солона, яка тільки вбиває. Вона не дає життя. Галілейське море, воно дає життя. Тому що там всього в правильній дозі. Як впадає, так і витікає. Воно має благословіння. А тепер цікава історія однієї людини. Вона почалась з великого неудачника. Людини, яка боялась нормально відкрити рот. Ця людина Едвард Кімбл. Він взагалі боявся невіруючих людей. І він думав, що ніколи нікому не розкаже про Христа. І одного разу, коли йому його переконали, що треба розказати про Ісуса Христа, і він настільки настроїв себе, що він забіг в магазин для взуття і почав розказувати тим, хто там був, про Ісуса Христа. Він бистро протараторив і вибіг. І серед тих людей був один хлопчина, якого звали Дуайт Муді. І цей хлопчина сказав, якщо той чоловік так сильно турбується про мене, наскільки сильно я маю турбуватись про себе? Чуєте, так? Якщо цей чоловік так сильно турбується про мене, то наскільки сильно я маю турбуватись про себе? І він прийняв Христа. І ви знаєте, це був особливий чоловік. Він говорив такими грубими словами. Він говорив не завжди не те, що треба. Його дуже не любили. Він захотів, щоб його в церкві руку поклали. Йому сказали, ні, гуляй, свободен. Знаєте, що він зробив? Пішов гуляти. Привів 250 підлітків в церкву. І його знов не рукопоклали. І йому знов нічого не дали, ніякого служіння. І він далі почав служити. І наступне, що він почав робити, почав евангелізувати людей. І він привів до Бога Білі Санді. Білі Санді почав теж трудитись для Бога і робити великі речі, для того, щоб були великі евангелізації. І він підготував такого чоловіка, як Хем. А Хем проводив великі евангелізації. І він проповідував про Ісуса Христа. А потім, коли цей Хем проповідував, це був цікавий індивідуум, цей Хем. В чому він був цікавий? Тому що він говорив людям дуже прямо і так. Ти грішник, встань, кайся. І що ти? Тебе теж треба покаятися. Отаке його було звернення. Отак він каяв людей. Так він проповідував. І уявляйте, серед тої толпи, яка там був Білі Грейм. І коли той сказав, ти грішник, встань, він заховався за стовба. Знаєте, йому стало страшно. Але в кінцевому результаті він зрозумів, що йому треба покаятися. І він вийшов і покаявся. І тепер ми маємо, що? Білі Грейма. Що почалось? З неудачника, що? Вчителя недільної школи, який взагалі не вмів євангелізувати. Який боявся невіруючих людей. Який відкрив один раз рот. І то удачно.
Відкривайте. Відкривайте свій рот. Йдіть, робіть. І на цьому результаті народяться Біллі Грейми. А в Біллі Грейма є син Франклін Грейм. Ви знаєте, коли цьому чоловіку було біля 25 років, це був непотрібний юнак. Це був самий главний бандит в школі. Всі драки, які в школі відбувалися, це був Франклін Грейм. Його дуже не любили сверстники, тому що він себе вів дуже нагло. Да? І одного разу це настільки втомило Біллі Грейма, що він посадив Франкліна Грейма і сказав: «Вибирай, синок! Або ти мій син, і ти робиш все те, що я буду казати, або ти уходиш з дому, я більше тебе не знаю». Уявляєте, як вже треба було достати такого великого евангеліста своїм життям. І Франклін Грейм сказав: «Тато, пробач, я хочу бути твоїм сином». І сьогодні він великий евангеліст, який буде літом проповідувати, де? Але ж він був главним бандитом в школі, хто його слухати буде? Буду чи ні? Нема різниці, яке наше минуле. Бог змінив нас. Він дав сьогодення, дав друге, дав наше життя. І ми можемо йти і жити переможно. Можемо йти і жити переможно. І так, завдання додому. Уроки закінчились, але завдання ні. В книжці є завдання, які вам треба зробити. І тому вам треба на сторінці 40 і 45 виконати домашні завдання. Далі. Вам треба повторювати вивчені вірші на пам'ять кожного дня. Для чого? Для того, що ми забуваємо. І в нас вже шкліроз приходить після 20 років. Не знаю, що так швидко, але вже щось приходить. І тому нам треба повторювати ці вірші, для того, щоб їх можна було знати, щоб свідкувати людям про Бога. Наступне. У нас буде ще один курс. Цікавий курс, але він буде для тих людей, які вже будуть далі займатися душеопікунством. Тобто всі ті, хто сьогодні заповнять анкету, всі ті, хто сьогодні заповнять анкету, ви отримали таку карточку «Моє рішення», вам треба з нею ознайомитись, цією карточкою, вам треба обов'язково заповнити анкету. Здати при виході. І в анкеті все, щоб я вас попросив, якщо зараз вона у вас є, візьміть її в свою руку, да? Будь ласка, анкету. І отут, що знаходиться в лівому правому углу, вам нічого не треба писати. Добре? В лівому углу, зверху, вам нічого не треба писати. Там пише пастор. А? Ну, в мене це для такого, якщо дивитись, то в правому. Да. Дякую. Якщо... В правому, верхньому углу вам нічого не треба писати. Дякую. Розуміли, так? Да? Отут. Нічого не треба писати. Все інше ви заповнюєте. І тут ще є місце, де пастор має дати свої свідчення. Ви теж нічого не пишете. Пастор це має написати. Ну, якщо ви пастор, то можете написати. Якщо ще ні, то залишіть, будь ласка, місце для пастора. Все остальне заповніть, будь ласка. Не спішіть, заповніть і здайте при виході. Це буде анкета тих, хто буде душеопікунами. І потім вже пастора, і там вже місія Біллі Грейма оприділить, хто буде з вас душеопікунами в Києві для того, щоб мати працю. Але запишіть всі, будь ласка, кому дана ця анкета. Ще, якщо ви пройшли 3 уроки з 4, ви теж заповнюєте анкету. Якщо ви пройшли менше, як 3 уроки, ви можете її не заповнювати. Тобто вона вже не пригодиться. Хіба що ви додатково ще їх пройдете і здасте карточку відвідування. Якщо ви не здали карточки відвідування, ще 3 карточок, як ви якийсь раз пропустили, сьогодні заповніть ще карточку відвідування і здайте її при виході. Сьогодні заповніть карточку відвідування і здайте її при виході. Будь ласка. Книжечка, карточка «Моє рішення». Якщо у вас є така карточка, будь ласка, не викидайте її. Вона вам дуже пригодиться, вам треба її вивчити. Це праця з новонаверненим, яку ми будемо мати. І наступне. Якщо ви добре пройшли уроки, ви зовсім справились, вам буде подарена ще одна книжечка після евангелізації Франкліна Грейма «12 уроків учнівства». Дуже хороша книжка, де є 12 уроків, як працювати з учнями. І ця книжка буде дана тим, хто буде душеопікунами і хто буде надалі цим займатися. І тому у вас є ще великий успіх мати місце спільність разом з нами. І так, будь ласка, здайте свою анкету духовного наставника при виході з зали. І на закінчення. 6-8 липня 2007 року стадіон Олімпійський в місті Києві буде велика евангелізація Франкліна Грейма. Для чого ми це все робимо? Надія людям, да? Надія всій Рівенщині, надія вашим рідним, моїм рідним, надія всім людям. Будь ласка, я дуже вас прошу, дорогі друзі, моліться, готуйтесь,
Просіть в Бога тих людей, кого можна було б туди привезти, для того, щоб люди побачили і отримали життя. Для того, щоб життя змінилось, і ми, наша церква, вона стала духовніша. Хай благословить вас Бог рясним і хорошим християнським життям і свідоцтвом на ниві Його. І хай життя буде благословенним в Бозі. Давайте ми помолимося. Хто бажає, будь ласка, помоліться. Вклоняюсь тобі, Батько, і дякую тобі, що ти все зробив, щоб ми мали життя і життя з подостатком. Ти віддав свого Сина, ти дав свого Духа Святого, ти зробив нас переможцями. Ти переміг диявола, зло, гріх і спокуси. Господи, ти залишив для нас святе письмо, яке є особливим вказівником для нашого життя. Слава тобі за це. Я дякую тобі за те, що були ці люди, які мене привели до тебе, які вказали мені на шлях до тебе. Я дякую за тих людей, які виховали мене і вложили себе у мене, які, Господи, витирали мої соплі, які, Господи, підтримували тоді, коли я падав, які підставляли плече, коли я не міг ходити. Я дякую, Тато. Я хотів би сьогодні молитись і просити прощення за себе і за кожного із нас. Прости, коли ми стали егоїстами, коли ми стали самолюбними батьками, які не хочуть мати дітей. Прости, Господи. Прости нам за наш комфорт, за наше, Господи, життя в собі і для себе. Прости. Господи, внітрися в наше життя. Вплинь на нього і стурбуй його, збудораж його для життя, для тебе. Дай, Господи, кожному із нас перейнятися тим, що нам треба наставник, і ми маємо бути комусь наставником. Що ти хочеш, щоб всі діти вони мали батьків. Ти хочеш цього, ти прагнеш цього, ти благословляєш для цього. Я радію, славлю і дякую тобі за це. Благослови, побуди, виштовхай нас на ниву твою і благослови працювати для слави твоєї. Кормити, захищати і навчати тих, хто тільки прийшов до тебе, хто навернувся, хто став твоїм дитям. Благослови нас, Господи, багатим дитячим життям в Тобі. Дай, щоб ми були багатодітною сім'єю на ниві Твоїй, перед лицем Твоїм і для слави Твоєї. Все це я прошу і дякую в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Один вірш, я даю слово Саші. По правді кажу вам, хто вірує в мене, той учинить діла, які вчинив я, і більше того вчинить. Бо я йду куди? До Отця. Повірте, що Бог забезпечив нас успіхом, що ми можемо вчинити більше, ніж Христос, тобто мати більше дітей, як Він. Амінь? Амінь.